Футбольну команду «Покрова АМП», яка складається переважно з військовослужбовців з ампутацією кінцівок, не випустили за кордон через відсутність необхідних документів. Згодом у Держприкордонслужбі пояснили, що організатори виїзду не подбали про наявність необхідних документів для членів команди, які все ще є чинними військовослужбовцями та не оформили їм необхідні відрядження для перетину державного кордону України. Тож прикордонники діяли згідно з законодавством. Тренер команди Богдан Мельник повідомив, що «Покрова АМП» їхала на офіційний передсезонний кубок чемпіонату у Польщі, який відбудеться у місті Жешу вже цієї неділі. На що в Держприкордонслужбі зазначили, що наразі їхні працівники вживають всіх можливих заходів, аби допомогти команді перетнути кордон. Зазначимо, що футбольну команду «Покрова АМП» створили у Львові. Вона на 80% складається з військових, які захищали Україну від Російської Федерації на фронті. Це перша в Україні футбольна команда осіб з ампутаціями, а також перша у світі, яка тренується на снігу. Більше того, завдяки стрімкому росту та належній підготовці, «Покрова АМП» стала базовою командою національної збірної України з футболу серед гравців з ампутацією кінцівок. Восени минулого року «Покрова АМП» посіла друге місце в Лізі нації 2023. Максим Турчинський, телеканал НТА.